Сьогодні ми завітали до галереї Канадсько-Української мистецької фундації на відкриття виставки «Опір», яка проходить у проєкті «Ми і світ». Отож, залишайтесь з нами. Виставка «Опір» – це виставка українського сучасного мистецтва, привезена зі Львова. Тут представлена творчість 20 художників старших і молодого віку, їхніх 45 творів, кераміки, скульптури, живопису. Це митці, які не перестали працювати під час війни, які працюють в тилу, які працюють на фронті, які працювали в таборах евакуаційних, які пройшли всі жахи і проходять жахи війни. А ця виставка є у проєкті «Ми і світ». Що це за проєкт? Проєкт «Ми і світ» створений з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Цей проєкт за підтримки благодійного фонду Козицького. Це львівський продукт. І мета, основна місія цього проєкту – це культурна дипломатія, промоція українського мистецтва в різних куточках світу, на різних майданчиках – і українських, і інтернаціональних. Бо дуже важливо сьогодні присутність України на різних фронтах. І культурний фронт, дієвці культури обов'язково повинні пильнувати, чатувати і продукувати відповідний виключно український продукт без жодного російського запилення. Фонд Козицького – це благодійна фундація родини Козицьких, львівських меценатів. Вони допомагають дуже сильно в час війни для фронту, для наших Збройних сил України. А друга місія цієї благодійної фундації – це підтримувати якраз культуру і промоцію української культури, особливо візуального мистецтва у світі. Пані Христино, ідея цієї виставки? Ідея виставки «Опір». Саме слово «опір» воно є очевидне і актуальне, оскільки Україна вже більше 7 місяців є символом опору і незламності для всього цивілізованого світу. Тому опір чинили всі з 24 лютого, кожен на своєму фронті. Волонтери, священники, воїни, медики, дипломати, науковці, студенти і пенсіонери. Воїни опір чинили люди в своїх домівках, в Гостомелі, в Бучі, в Маріуполі. Вони все втрачали. Вони втрачали рідних, вони втрачали домівки, цноту, здоровий глузд, кінцівки. Вони втрачали життя. Сотні, тисячі загинули, сотні врятувалися з таборів, але мільйони якраз покликані мирно жити і хочуть мирно жити. І ця виставка «Опір», вона, власне, в жодному разі не про війну, вона про перемогу і про плани на майбутнє. Знаєте, мої враження переповнені, тому що в той тяжкий час, що зараз переживає Україна, я дивлюся на ті твори, створені в час війни. Я тут бачу біль, я тут бачу любов, я тут бачу особисті переживання кожного індивідуального художника, місця, які, незважаючи на ті скрутні умови, що зараз є, мають в собі сили, мають в собі натхнення, десь мужність творити. Це колосальні твори, це колосальна виставка, це пережиття їхніх, це є їхнє відчуття, що зараз відбувається, це їхнє відношення до того, що відбувається, це їхній спротив. Тут любов до України відчувається в кожному творі. І я хочу сказати, що така виставка, цей проєкт «Ми і світ», що створили фонд Козицького і Христина Береговська, які по всьому світу представляють різні виставки різних місців, це є колосальний приклад культурної дипломатії України. Тобто на кожному кроці, на кожному рівні ми повинні представляти Україну як найкраще. І дипломати політично роблять свою справу, воєнні роблять свою справу,
політики роблять свою справу, і місті також роблять свою справу, важливу справу. І цей проєкт, як і інші проєкти, які подорожують по світу, це є один з прикладів нашої високої культури, яка людям дають пізнати, що ми є люди мирні, працьовиті, любимо один другого, ми любимо нашу землю, ми любимо мир, свободу, і ця вияв тої волі, творчості, це абсолютно прекрасний приклад того, що зараз відбувається в творчому середовищі, в культурному середовищі України. Була така можливість підтримати друзів, знайомих, підтримати цю виставку, яка допоможе, зокрема, розповісти про ті події, які зараз відбуваються в Україні, про ту війну, про загибелі і смерть, взагалі про цю всю руйнацію, яка несе Росія зараз в Україні. І щоб, зокрема, поділитися з людьми, які є тут, тим, що ми переживаємо, і також, зокрема, поглянути, яким чином це переживають митці, які висловили свої переживання в цих картинах. А де ви працюєте у Львові? Я керівник патронатної служби Львівської обласної зараз військової адміністрації. І що саме зараз у Львові, як все відбувається, чим допомагає Львів переселенцям, як воно все йде? Ну, з самого початку війни Львівщина прийняла дуже багато переселенців, і зараз близько 500 000 також перебуває у Львівській області. І, зокрема, цього тижня ми були свідками другого такого повторного масштабного ракетного удару Львівщини. І, звичайно, це вплинуло на життя людей і на життя тих, які втікають зі сходу України на Львівщину. Ми зі своєї сторони можемо робимо все, що можемо, щоб прийняти наших українців, наших співмешканців, так, у Львівщині, на Львівщині, щоб вони себе відчули як вдома, тому що вони якби є нашими так рідними людьми з однієї сторони. Це виставка про перемогу і плани на майбутнє. В нашій колекції 20 митців, 45 робіт. Кожен з них по-своєму відтворює цей стан опору. Кожен з них по-своєму через форму, колір передає ці хвилювання, але хвилювання в результаті на позитив, що незважаючи на оце очищення, на оцю боротьбу, все одно в нас за нами буде перемога. Ці художники, вони кожен собі брали свою тему. Наприклад, Півтораніс Мирослав, він волонтерив з 24 лютого для того, щоб отримати емоційний баланс, коли він цілу ніч працював на вокзалах з цими біженцями, він приходив в майстерню і він малював просто абстрактні роботи, щоб якраз змогти передати всю емоцію отої, того життя, яке він бачив зі Східної України на Західну Україну. Пані Давиденко в пластиці малює воїнів ЗСУ, але воїнів земних, які борються, які живуть і які обов'язково повернуться живими до своїх родин. Соломія Ковтун – це цей зелений будинок. Вона лікар-медик, вона дитячий офтальмолог. Коли багато діток приїжджали зі Сходу, вона 24/7 їх лікувала. Вона має дві освіти – медичну академію і академію мистецтв. І для неї основна тема в її живописі – це опірність культурної спадщини. Вона навіть назвала проєкт свій «Розстріляна культурна спадщина» і «Культурна спадщина архітектурна, яка встояла». Це львівські кам'яниці. Ця стіна, ціла стіна – це художниця Лілі Студницької. Вона особливо відчуває хвилювання за схід і південь України. Її тема – це опір природи. Опір земних стихіям. Вона вважає, що навіть природа не віддасть Україну в руки ворогу. Пані Кох-Погрібна – це воїн ЗСУ. Вона малює армію ЗСУ.
«Небесну і земну» Харчук, київська художниця. Нещодавно її виставка відкрилася в Сорбонському університеті. Ми дуже довго чекали на її згоду, на контракт, щоб вона віддала нам свою роботу. Вона дуже відома мисткиня, особливо в західноєвропейському світі. Юрко Кох – це його джевеліна. Він принципово ніколи не малює війну і нічого, що зв'язане з війною. Це його єдина робота, де він намалював українку – опір жінок. Далі в нас йде Катаран, такий абстракції, це львівський художник-кераміст. Він дуже багато продається і такий популярний в британському світі на різних аукціонних майданчиках. Він малює абстракції. Колір для нього – це основний викид емоцій, який він вважає. Дронь – його учень. Він намалював лютий, якраз незламне дерево під снігом. Опірність природи, таке лютневе дерево. Далі в нас йде художник з Києва Тарас Гайдар. Він не покинув Київ в жодному разі ні на хвилину. Роксолана Патик, відома професорка Львівської національної академії мистецтв, вона в своєму іконописі, дуже вишуканій авторській техніці, передає певний сакральний світ українців і підкреслює про нашу таку релігійну і сакральну ідентичність. Ганна Труль, керамістка, вона представляє Львівську школу кераміки. І для неї важливо передати родину. Найбільшість її творів – це мотиви родини, відома в західному світі. Пані Тарнавська, Кох Погрібна, Остап Патик навіть присвятив свою роботу Курилику. Він знав, що наш проєкт поїде до Канади, і вирішив, читав багато про Василя Курилика, який також був перечулений темами воїн, війни, і він такий натюрморт з пейзажем поєднав в одній роботі. Дав на експозицію. Пан Микола Шемчук, також дуже шанований народний художник України, професор, він дав людину, оголену даму, художницю, яка, незважаючи на війну, вона все одно красива жінка і вона все одно малює. Далі в нас йдуть двоє художників з Криму, Чижов, і з Києва, Антон Логов. Антон Логов – це взагалі феноменальний митець. Він з часу війни, з 24 лютого, провів 38 персональних виставок в різних куточках світу. Він є літописець, ілюстратор всіх військових подій. В абстракції він себе просто відпочиває. В ілюстрації він фіксує всі актуальні події. І Чижов Андрій, він з анексованого Криму. Він вважає, що будинки – це ті такі свідки пам'яті людей, які втікали. І на завершення такий позитивний момент – це професор, колишній ректор Академії мистецтв Володимир Одрикільський. Він продемонстрував нам свого птаха як символ надії і обов'язкової перемоги. Я дуже дякую дирекції КУМФУ. Для нас всіх дуже приємно бути сьогодні на північноамериканському континенті у вас. Дуже дякую за вашу тут присутність, за увагу і за підтримку. Слава Україні! Сьогодні для вас з Торонто Костянтин Сніцер та Лариса Байус.